Доброго ранку, шановні телеглядачі. 7:30 на годиннику, тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Валентина Гурова. У Центральному районному суді міста Миколаєва обрали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві вченого Миколи Шитюка Артему Соколюку. Клопотання до прокуратури віднесла ще 2 дні тому. Засідання відбулось у закритому режимі. Розглядається клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Соколюк Артема Миколаєвича. Підозрюваний Артем Соколюк, 1993 року народження, є родичем вбитого, раніше судимий. Був ув'язнений у 2012-16 роках. На засіданні відмовився давати свідчення. Прокурор Іван Хомік заявив клопотання про проведення засідання в закритому режимі. Я прошу суд здійснювати розгляд кримінального провадження у закритому судовому засіданні у зв'язку з недопущенням вартового зголошення відомостей, що становить сімейну та особисту таємницю. Суддя клопотання задовольнила. Засідання розпочалось о 16:30, а вже о 17:45 суддя оголосила рішення. У закритому судовому засіданні клопотання слідчого СВ Центрального ВП ГУНП Миколаївської області Янськова про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Соколюка Артема Миколаївича, 22 вересня 1993 року народження, уродженця село Овсянівка Новобузького району Миколаївської області, громадянина України, непрацюючого, неодруженого, раніше судимого, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, керуючи статтями 183, 193, 196, 309 КПК України, ухвалив клопотання задовольнити. Артем Соколюк проведе 2 місяці у слідчому ізоляторі без права внесення застави. Сьогоднішнє рішення суда, я як прокурор, який осуществляє процесуальне руководство, вважаю законним, обоснованим. Сьогоднішнє рішення суду, я як прокурор, який здійснює офіційне керівництво, вважаю законним, обґрунтованим. Я вважаю, що тільки таке рішення відповідає скоєному. Подальше слідство буде вестись, я думаю, що вже перші результати ми отримаємо протягом 2 місяців. Ми отримаємо вже у вигляді належно оформленого єдиного акту. Адвокат Ірина Чистій від коментарів відмовилась. Нагадаємо, що 1 вересня на орендованій квартирі в одній з багатоповерхівок на проспекті Центральному було знайдено тіло історика Миколи Шитюка. Експерти зафіксували 17 ножових ран на грудях, спині та шиї. 2 вересня поліція затримала підозрюваного. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Китайці отримали через Прозоро багатомільйонні підряди для «Зорімаш-проєкту». Оприлюднені дані щодо державних підрядів з компаніями КНР на загальну суму 10 мільярдів гривень. Більша частина контрактів стосується газового обладнання, бурильних труб тощо. На невеликі підряди припадає сума в 60 мільйонів гривень. Частина цих коштів – це оплата продукції «Зорімаш-проєкту». І на цьому це всі новини. В цьому випуску ми повернемось вже за півгодини, а я передаю слово до студії «Нового дня», де моя колега Інна Савіцька буде вести мову про сторіччя червоного терору та те, як терористична діяльність більшовиків вплинула на долю українців.